Востаннє дорожнє полотно тут ремонтували 18 років тому. Відтоді бетонний шлях повністю зруйнувався. У багатьох місцях утворились глибокі ями. Для більшості людей із серцевими захворюваннями, яких доставляли сюди машинами швидкої допомоги, дорога до кардіодиспансеру ставала справжнім випробуванням. Ця дорога вийшла повністю з ладу, вона розбилася, вже вибитий бетон був. І тут вже ми ж несемо ургенцію постійно. Сюди заїжджають постійно машини швидкої допомоги. І коли ти везеш важкого хворого, хворого лежачого з інфарктом, це потрібна нормальна якісна дорога, нормальний під'їзд, тому що це було вже, особливо останні роки, це було взагалі жах. Капітальний ремонт доріг у пріоритеті Ужгородської міської влади. Заміна дорожнього полотна та облаштування тротуарів зараз тривають одразу на кількох вулицях Ужгорода. Сьогодні ми проводимо роботи по капітальному ремонту під'їзної дороги до кардіодиспансеру. Це обласний лікувальний заклад, який відкритий у 2002 році. І, до речі, після відкриття ні разу тут не проводилися ні поточні, ні капітальні ремонти. І зараз ми бачимо, що буде і тротуар, і під'їзд, і розворотний майданчик. Цією дорогою будуть користуватися як і медики, так і жителі, які тут проживають в цьому районі. Гроші, а це майже 1,5 мільйона гривень, виділені з обласного бюджету. Дорожні роботи виконані фірмою «Євромекс Інвест». Шляховики гарантують безпроблемне функціонування дороги щонайменше упродовж 5 років.